«Сплетіння часу в історії і мистецтві» – це назва виставки, що від сьогодні почала діяти на території Смілянської школи-ліцею «Лідер». До цього вернісажу учні закладу готувались майже півроку. Ще взимку вони дізналися, що стали одними з 5 переможців серед майже 90 шкіл України і були обрані для участі в проєкті «Творимо мистецтво в шкільному саду». Він реалізується громадською організацією «Місто сад» за підтримки Українського культурного фонду. За 5 місяців лідерці створили команду, обрали теми та почали роботу над своїм проєктом. Весь цей шлях з ними пройшла педагог-організатор закладу. Шкільна команда наших дітей працювала разом і спільно із командою митців, архітекторів, дизайнерів, художників громадської організації «Місто сад» над дослідницьким проєктом. Ми занурилися у вивчення історії все-таки нашого рідного міста Сміли. Це було дуже цікаво. Як поєднати в одному проєкті історію, дослідження і мистецтво? Спочатку лідерці не могли зрозуміти, та мали велике бажання спробувати щось нове, та й кураторів мали дуже професійних і завзятих. Представники ГО «Місто сад» спілкувалися із учасниками команди як онлайн, так і приїздили зі столиці безпосередньо у Смілу. Команда ліцеїстів працювала над вивченням історичних періодів життя міста. Тепер легенди про Смілу, життя під час окупації та Голодомору, обличчя відомих земляків, що прославили місто, можна побачити за допомогою мистецьких засобів. Оцінити результати спільної роботи приїхала особисто засновниця та керівниця ГО «Місто сад» Євгенія Кулеба. «Місто сад» – громадська організація, вже 7 років працює в різних містах по всій Україні. І ми працюємо з громадами місцевими, з представниками місцевої влади, місцевого бізнесу над створенням парків, скверів і наповнення мистецтвом парками і скверами. І ми подумали, що гарно було вчити дітей це робити, так? Давати інструменти, давати механізми, знання, яким чином можна створювати мистецтво і виставки в шкільних садах. От таким чином виник цей проєкт. Це був конкурс, всеукраїнський конкурс. І от якраз Смілянська школа ввійшла в 5-ку переможців. І зараз ми відкриваємо виставки подібні по всій Україні. Це все мистецькі окремі проєкти. Це творчість дітей, і кожен проєкт є унікальним, але мене вразили діти, глибина, їх така глибина дослідження, їх підхід, їх наполегливість, працьовитість, вміння відстоювати свою позицію вражають. Євгенія Кулеба подякувала всім, хто долучився до участі у мистецькому проєкті. Подарувала лідерцям футболки з логотипами. На футболці написано: «Я роблю виставки в садах». Це заклик, щоб ця виставка не була першою останньою, а щоб і далі ви робили виставки в садах і навчили інших школярів вашого міста робити виставки в садах. І от тут багато дітей, долучайтеся, створюйте команди, конструкції залишаються в школі, творіть мистецтво в шкільних садах. Після урочистого відкриття всі змогли оглянути виставку, що оселилась в саду НВК «Лідер». Тут її зможуть побачити всі перехожі та ті, хто спеціально завітає на подвір'я закладу. Оцінити рівень дослідницької роботи команди ліцеїстів та мистецьке втілення цих проєктів прийшов і міський голова Сміли. Здізнається, деякі факти з історії Сміли під час перегляду виставки дізнався вперше. Сергій Ананко також залишив свою подяку лідерцям на стіні відгуків. Перше, знаходжусь на такому заході. Дуже приємно, що Смілянська школа «Лідер» взяла участь в такому конкурсі. Діти просто молодці. Сьогодні з таким стрепетом я слухав, коли діти розповідали, в заході 5 місяців займалися цим проєктом. Дуже вдячні організаторам, які організували цей проєкт. Тому хотілося, щоб кожна школа нашого міста брала в таких проєктах участь, а можливо не в таких, а в інших. І все ж таки популяризувати історію міста Сміли. Сьогодні деякі факти діти розказували, що навіть мені було соромно, що я не знав такі факти. Тому всім дякую, перш за все дітям, молодці, просто супер, так далі тримати. Тож, щоб побачити результат дитячої творчості, а також дізнатись історичні факти про життя Сміли у різні періоди, потрібно просто прийти на шкільне подвір'я лідера. Кожен плакат із секретом, в куточках є QR-коди. Навівши на них телефоном, можна отримати цікавий екскурс в історію.